Російські медіа масово поширюють інформацію, нібито українська влада сильно знизила вимоги до стану здоров'я мобілізованих громадян і практично бере усіх без розбору. Однак не було жодних офіційних повідомлень від Міністерства оборони чи рішень Кабінету міністрів, або ж законодавчих змін від Верховної Ради, які б свідчили про зниження вимог до стану здоров'я українців, які підлягають мобілізації. Подібні повідомлення від росіян мають на меті лише одне – посіяти паніку серед українців. Російські телеграм-канали заявляють, нібито українським студентам варто готуватися до мобілізації, адже Олексій Арестович заявив про нову хвилю мобілізації. Однак Олексій Арестович не є джерелом достовірної інформації. Якщо в Україні і будуть оголошувати про нові хвилі мобілізації, про це мають повідомити органи державної влади. Крім того, більшість ЗМІ вирвали фразу Арестовича з контексту, а телеграм-канали почали доповнювати і без того вирвану цитату власними вигадками. Повна фраза звучала таким чином: «Від вас потрібна мобілізація – і психологічна, і воєнна, і політична. Дуже ймовірно, що попереду нас чекає мобілізація особового складу. Про мобілізацію студентів взагалі не йшлося». Ще Росія поширює фейк, нібито українські військові зізналися, що вони самі винні у падінні «Шахет-136» на житловий будинок у Києві. Це неправда. Українські військові, поліція чи тероборона не визнавали, що дрон «Камікадзе» впав на житловий будинок через спроби його збити. Дрон влучив у житловий будинок у Шевченківському районі, який звели на межі 19-20 століть. 16 сімей втратили житло. Відновленню будинок не підлягає. 5 людей загинули. Українські військові не могли бути винними у падінні дрону, адже він, за замовчуванням, був запущений росіянами, щоб вбивати українців. Такі повідомлення – це лише спроби перекласти відповідальність.